Автівка для штурмовиків. У Черкасах провели аукціон, під час якого збирали кошти на автомобіль для легендарної 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Серед представлених лотів – лялька-мотанка від президентської стипендіатки, єдиний екземпляр видання з малюнками від нейромережі та подарунок для окупанта – снайперська куля. Вечеря з журналістами столичних каналів, майстер-клас із гри в покер, футболка з унікальним дизайном та гільзи з Бахмута. Благодійники двох фондів «Черкаси Чайка» та «Другий фронт Черкаси» на аукціон виставили 15 лотів. Серед них – янголятка, спеціально створене для заходу видання про розбиті війною долі та про цінність життя. Тут, скажімо, декілька розповідей про діток, які стали ангелами, про те, як батьки переживають цю втрату, як дітки, які залишились самі взагалі на світі без нікого. Хочеться, щоб всі зрозуміли, що дуже шалені гроші витрачаються на те, щоб зробити зброю, а не на те, щоб якось люди жили краще на цій планеті, щоб зберегли її. Тексти для книги створювали на основі реальних історій, що трапилися під час російсько-української війни. Тут і про дівчину, батьки якої загинули під завалами будинку, і про пса, який лишився живим, але втратив господарів після бомбардування. Ілюстрації до видання створювали, використовуючи можливості нейромережі. Сам принцип такий, що треба якось дуже ємко саму історію описати, саму атмосферу і задати стиль, параметри там деякі. От, і вона вже компілює там різні зображення, які ну, ми вже потім вже обирали, які там могли найкраще підійти. От, і власне, ну, мені, мабуть, ця найбільше просто подобається. Я її найпершу і зробила, власне. Її варто прочитати, насправді, цю книгу, тому що так чи інакше, ну, всі люди стикаються в своєму житті із втратою, і її потрібно якось переживати, навіть якщо це історії інших людей. На створення малюнків часу було лише 2 доби. Дещо довелося редагувати за допомогою інших графічних програм. Але результат того вартий, додає художниця. Організатори аукціону обіцяють, видання можна буде розташувати за бажанням власника. Поки що воно є унікальним. Ще одним лотом, що привертає увагу, стала лялька-мотанка від президентської стипендіатки Владислави Пріхно. Все почалося із цікавості, каже мисткиня, яка згодом переросла у любов до справи. До лялькарства дівчину привела керівниця студії декоративно-прикладного мистецтва. Мотанку, яку передала на аукціон, називає «берегиною любові». Зараз, напевно, як для мене особисто, як для перемоги воно буде. Адже оця лялька, її прикраси, її вишивка, воно все для мене особливе, що означає наш прапор чорно-червоний. Справжня битва розігралась навколо ще одного лоту – 2 снайперських куль. Їхні власники мали право поставити автографи та передати подарунок для орків, розповідають організатори. Один із головних лотів, як на мене, це… От. Розкажіть, будь ласка. Я сподіваюся, що це кожна ця куля знайде свого адресата. Розписані гільзи – це хлопці привезли з Бахмуту. Вартість кожного експонату різна. З кожним кроком ставки піднімались на 500 гривень. Із продажу лотів вдалося зібрати близько 150 тисяч гривень. Благодійники кажуть, це не перший і не останній подібний захід на підтримку Збройних сил України. Поки наші військові тримають лінію фронту, ми маємо робити все, щоб підсилювати їх. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».